Дунчі були такі хлопці. Дунець Василь, Дунець Никола, Дунець Іван. То три брати були. І сестра. То велика історія. То теж їх повбивали, як був у братківцях праздник. Вони прийшли там у лісок погоститися. А хтось не сказав і заскочили їх і побили всіх трьох на кордон. То та, на цвинтарі є такий пам'ятник їх трохи.